Кращі освітяни як з нашого, так і з інших міст України зібралися у Тернополі у школі-ліцеї номер 6. На конференції визначали пріоритетні напрямки розвитку вітчизняної освіти. Щоб вона могла розвиватися в правильному руслі, потрібна підказка практиків, кажуть педагоги. Об'єднання через освіту, на мою думку, сьогодні найважливіше, тому що саме освітяни, які є найближчими до найціннішого в житті кожної людини, дитини спроможні створити умови для її розвитку, створити умови, які об'єднають різнодумців. На заході учасники також ділились власним баченням української освіти майбутнього. До прикладу, на думку директора школи-ліцею номер 6 Олександра Остапчука, критерії, за якими визначають рівень навчального закладу, вже застарілі і неактуальні. Зокрема, виникає питання про те, як оцінити навчальний заклад за якістю такої духовної настанови, духовного розвитку дітей і оцінкою їхнього життя через років 10, наприклад. Ми цього ніхто не оцінюємо. Ми все дивимося за кількістю балів набраних на зовнішньому незалежному оцінюванні, за переможцями олімпіад, але є багато чинників, які визначають дійсно сутність людини і подальшу користь людини для суспільства. Окрім тернополян, завітали на конференцію гості з Луцька, Хмельницького, Миколаєва, Рівного. Освітяни кажуть, приїхали за новими знаннями, інформацією та методами роботи. Крізь освіту, як основу, повинна пройти обов'язково національна ідея, обов'язково патріотичне виховання. Я вважаю, що в освіту потрібно запроваджувати в достатньо великому об'ємі дві таких речі. Річ перша – це більш практичне застосування знань, а також високий рівень навчальних досягнень учнів за рахунок того, що їм надається сьогоднішня, сьогоденна, сучасна, ефективна інформація. Щодо речей, які потрібно викорінювати, освітянин називає перш за все бюрократію. Крім того, вважає він, необхідно дати навчальним закладам більше автономії, щоб школа сама могла вибирати напрямки, працюючи в певних загальнодержавних рамках.